Вітаю, друзі. Проект «Обличчя» в ефірі. Героїня випуску сьогодні – парамедик Анастасія Леонова. Анастасія Леонова – позивний «Русалка». Бойова парамедикиня. На фронті з 2015 року. Вже тоді Анастасія, росіянка за національністю, зрозуміла, на які жахи здатна її країна на чолі з кривавим диктатором. Зараз вона активно виступає проти руського міра і рятує життя захисників України. Чому русалка? Перше, що я хотів запитати. Чому так? Тому що інструктор з дайвінгу. А, тому що просто багато пірнали, тому так. Вас назвали русалкою. Анастасія, як ви взагалі, ви воюєте з 15-го року? Не зовсім з 15-го, я була інструктором з Такмеду, але прям так, щоб воювати, ні. Я тренувала частини, які відправлялись на фронт, але сама там не була. Але все одно... Це бути поруч із воєнними, це їх готувати, це все одно служити для війська українського. Як ви тоді вирішили пов'язати свою діяльність із цим? Не знаю, мабуть, це щось якось відплатити і якось загладити свою провину, тому що я була народжена росіянкою. І от в 15-му, коли я переїхала до України, я вирішила, що це треба зробити. Ви переїхали в 15-му році, тоді це ще не було, як то кажуть, мейнстримом, так? Це зараз так. Дуже багато в нас з'явилося так званих хороших руських, які там відчувають свою провину, переїжджають до Європи, інших країн, в Україну переїжджають. А ви вирішили в 15-му році це зробити? Чому так? Ви тоді вже зрозуміли... Так, для мене це вже було якось не те, що некомфортно я себе почувала там, але небезпечно. І це дуже незрозуміло було для будь-яких моїх друзів. Вони мені там старались якось відговорити, відмовити від цього. Але ні, для мене все було. От ось що зараз всі бачать, я це бачила ще тоді. І ще тоді для мене це було якось якийсь паноптикум, якийсь театр абсурду, в котрому я не хотіла жити. А чому небезпечно, ви сказали? Якісь переслідування були? Ну, погрози були, я була звільнена з роботи за висказування, тому що мені казали, що все, що завгодно, але ти не постиш нічого в соцсетях, але ну, соцсеті – це мій особистий простір, це не робоча якась справа. І там я трималася деякий проміжок часу, дуже короткий, але потім все ж одно я не могла ні висловлювати свої думки щодо подій в Україні. А ви писали щось на кшталт, типу, Крим не наш, да? Ну, так. Якось так. Так, Крим окупований, і все, що робиться на Донбасі, все це жах. І я не можу казати, що прям було відчуття, що це приведе до такої великої війни. Але для мене в цей момент це було прикро і дуже болісно, і дуже... Це некомфортно, а навіть ну, ти не почуваєш себе нормальною людиною серед нормальних людей, скажімо так. Угу. А в якому місті ви жили? Москва. Це Москва, да? Так. Для людини, яка все життя прожила в Москві, ви дуже добре говорите українською мовою. Дякую. А це теж свідомий вибір, так? Розмовляти так, українською. Так. Зараз була така трішки забавна історія. Зустрічалися з друзями у них вдома. І дитина. Дитині щось там 3,5-4 роки. І я свідомо з дитиною розмовляю, хоч проміж собою ми розмовляли російською з друзями, але з дитиною я розмовляю українською. Якось так відчувається. Це правильно. А ви обірвали все коріння своє там? Чи є якісь зв'язки з людьми? Є якісь люди, які зараз, однодумці ваші, які там залишились? Зараз ні, майже нікого там не залишилось. Навіть з моєю сім'єю, з мамою ми не підтримуємо зв'язку. Мабуть, це більш не мій, це її вибір. Але коли там на більш ніж рік війни, і вона навіть не зателефонувала, навіть не спитала, що трапиться, як я. Хоча вона все прекрасно розуміє. Ну, це її вибір.
А ті, дехто з моїх друзів, хто був більш-менш адекватними, вони всі поїхали. Хто куди. Я не можу казати, що там. І хто коли. Тому що там хтось ще в 14-му, в 15-му, в 16-му, много хто уїжджав. Але що там зараз, я розумію, що це так, в тисячу разів гірше, ніж було мені тоді, до 15-го. Але тримати зв'язок, по-перше, це для них, мабуть, небезпечно. По-друге, у нас не залишилось ніяких точок соприкосновення для того, щоб постійно бути на зв'язку. Тому ви якось в Фейсбуці написали, що тепер сирота, да? Це, здається, навесні цього року. Бо... Так, це було остаточно, коли я забанила свою матушку. Так. Ага. Тобто вона просто переглядала ваші пости? Вона дивилась мої сторіс, але да, жодного дзвінка, жодного ні від неї, ні від її сестри, моєї тітки, ніколи, нічого. Причому до того там, ми з деякими родичами були достатньо близькі. Угу. А є шанси якісь, що їх можна повернути до здорового глузду? А вони не з'їжджали що має з глузду? Статися? Ні, вони не Путін зовсім. Ага. А вони якось живуть, чи щось це внутрішня еміграція, чи щось таке. А ну, вони не путінці. Я б, мабуть, не виросла би тим, ким я стала в родині, яка ось це. Якщо вони не категорично підтримують владу, чому ж тоді вони бояться просто спілкуватися ну, з вами? Так, по-перше, це небезпечно для них, тому що зараз там за рисунки, за косички якісь там з бантиками, це реально срока. Але я не знаю, це їх вибір, це мій вибір, і я там, да, Україна, тут ми, всі мої друзі зараз тут, вся моя родня, яка у мене залишилась, вона зараз тут. А це типова ситуація для росіян? Ось так от, і проти влади нічого не кажу, щоб не прилетіло мені, щоб не звільнили ні, з роботи. Ні, вони казали насправді. Моя мама дуже тривалий час участвувала в якихось там мітингах, антипутінгах. Але ну, зараз це небезпечно, це дуже небезпечно. У вас є... якийсь зв'язок, або ви відстежуєте те, що відбувається там зараз у владі, ну і взагалі якісь тенденції, що відбувається в Росії? Так, тенденції дуже цікаво спостерігати, тому що, ну, насправді ворога треба знати. Я не можу дивитися щось, плюс там з всіми VPN-ами, це заморачуватися дуже довго. Я зазвичай смотрю якісь коротенькі дайджести, в яких ось саме от цей смак пропаганди до мене долітає, але прям от щоб там щось дивитися з їхнього, ні, тому що ну, часу немає, сил немає, і желання це ж немає. Ви чули цю пропаганду до того, як поїхали з Росії, до 15-го року, так. Бачили її кожного дня по телебаченню, вже тоді вона... Дуже... Ні, ну, по-перше, я телебачення ну, не дивилась, по-друге, я не жила весь час в Росії, мабуть, це мені якось теж змінило моє відчуття реальності, тому що я поїхала в 2009-му. Він, мабуть, вже не 100% вегетаріанським був, але він був, ну, це було друге время. І я повернулася в 2013-му. І ось ця різка зміна парадигми, різка зміна відчуттей, настроєнь в суспільстві, вона для мене була дуже показовою, тому що ну, в 2009-му не було там, якихось там... Сьогодні ми ненавидим геїв. Там, і всі такі, ура! Ну, от все почалося да, з якоїсь такої ненависті, яка була государством навіть не розрішена, а вона ще й поощрялась дуже сильно. Ну, в 9-му році це ще була така ілюзія дружби, там підписувалися... Ну, так, але себе в Грузії вже... Тоді саме, здається, плохо. В 9-му пролонгували домовленість про базування Чорноморського флоту, а в 13-му році пішла пропаганда, почалися бандерівці, так, американський так. Майдан і так далі. Ви це дивилися і вирішили поїхати перевірити в Україну, чи є насправді бандерівці? От ви приїхали після того, що
що вам вкладали там в Росії. От ви приїхали подивитися, що в Україні. Ну, перш за все, я приїжджала до України дуже багато разів. Моя бабушка зі сторони отця, вони моє все життя, вони мешкали в Києві. А у мене була купа друзів в Києві. І я ніколи, навіть з Кіпру, коли у мене там була льотна школа, я чаще подорожувала до Києва, ніж до Москви. По-перше, це ближче, по-друге, це смачніше, тепліше. Для мене на Київ це не було якось там сферичний от Бандерштат в вакуумі, це було город і місто, і люди, і друзі, яких я там дуже люблю, і я дуже часто. Ну, мабуть, раз на рік це мінімум, коли я їздила до України. Не тільки Київ, там Львів і Одеса, дуже багато. І коли мені мої там якісь там з роботи, пацики щось говорили, не кашла, да, якщо ти будеш в Києві розмовляти російською, тобі морду наб'ють. А для мене це було якось, я намагалася це спростувати, але вони взагалі в це не вірили. Говорять, ні, для тебе якийсь другий, інший Київ показують, тому що ось ми знаємо, ти там був, ну от скажи мені правду, ти там був? Ні, мені сказали. Але ну, телевізор я вже давно не дивилася к тому моменту, і опять же, всі события там наприкінці 13-го року, а початок 14-го, весь 14-й рік, коли ну я дивилася новини з Фейсбуку, тоді ще були там трішки більше ліберальних якихось СМІ, і я все це знала і відчувала цю боль, цей жах. Тому що, ну, якщо ти людина емпатична, ти не можеш там Іловайський котел. Я пам'ятаю, як я сиділа, просто ревела зранку мені на роботу. І це неможливо все тримати в собі і робити обличчя, що ти, що все гаразд, що все добре, приходити працювати. І до нас, якщо чесно, ну, це такий доволі крутий ресторан був в Москві, до нас завітали там деякі людини з політичного колу, провласне. І це було жахливо для мене. І не ділитися ні з ким, ні випльоскувати всі ці емоції. Навіть ну, в Фейсбуці це було для мене прикро. Але мене звільнили, і я відчувала себе вільно і поїхала до України. Ви не тільки поїхали до України, а ви пов'язали військову свою роботу. Перше, що я зробила, я пішла навчатися. Ви пішли навчатися, а потім пов'язали свою долю. Я про те, що з терористичною в Росії цю організацію вважають терористичною, це правий сектор. Так. Ви пішли туди. Ну, вони ж мені обучали, і я деякий час я співпрацювала і з ними, і з Азовом теж. Азов теж дуже терористичне для росіян угрупування. Ну, а ви розуміли, що це просто пропаганда, і це нормальне цілком угруповання, яке зараз захищає Україну. Це майже все літо. Я була на полігонах. Ми потім там щось там вирішили підсчитати приблизно, скільки людей я навчала. Ну, так. Грубо кажучи, це 3 тисячі. Це хлопці, які самі їдуть, там, хто вперше, хто не вперше, тоді ще це було АТО. І їм треба там, знати, що таке аптечка, як все це працює, турнікети. І ми відпрацьовували. Ну, це були там, дуже різні родави військ, тому що тоді відправляли прикордонників, відправляли кого завгодно. І от я все це обучала. На контрасті для мене росіянка приїхала в Азов в 15-му році. До вас нормально було ставлення? Хлопці, що казали? Не казали, що? Ні. А і це харківський Азов, вони всі російськомовні, тому навіть ніякого там я не дуже виділялася. Тобто було нормально. Всі ці роки я знаю, що ви хотіли отримати громадянство України. Так. Вже отримали? Ні. Чому? В чому ви вже стільки років тут живете? В день, коли я його отримую, мабуть, я не знаю. Там фейерверки не зараз заборонені, але ну, шампанське я відкрою, відкоркую і, мабуть, навіть не одну пляшку.
А це доволі прикра ситуація з Державною міграційною службою України. Ну, вони зараз щось намагаються мені там допомогти, як можуть. Весь цей час, коли я подавалась на біженство, як біженка, тому що так, в 15-му році я була, і це прекрасно відомо росіянам, що я була в Азові, що я була в ПЕСі. І потім я подавалась на біженство, мені на родині мені загрожує прям небезпека і, мабуть, смертельна небезпека. Але все це було для них... Вони писали офіційно, у мене є всі ці бумаги, я все храню, що Російська Федерація є правовою державою, там строго підтримується прав людини, вам нічого не загрожує на родину. З початком прям повномасштабної війни це дуже складно щось отримати. Але я думаю, навпаки, ситуація змінилася. Перший раз, коли я прийшла прямо з папірцями з моєї військової частини, там я не знаю, хто посада цього хлопчика, але він відкрив двері і навіть викинув там всі папірці. Ну, я сподіваюся, що щось повинно змінитися і щось... Це треба, щоб держава зробила виключення для військових. А в моєму ж випадку це навіть громадянство, це діло зараз не перша необхідність. Перша необхідність – це військовий квиток, тому що весь цей час, 13 місяців, я безпосередньо брала участь в війні, і весь цей час я не отримую нічого. Прямо взагалі нічого. Тобто ніяких виплат? Ні. І у вас немає посвідчення УБД? Ні. Теж немає? Ні. Це дуже дивно. Так. Це максимально дивно. Я думаю, але, що після цієї програми... Мені не дають можливість воювати, але за свій кошт. І якщо зі мною щось станеться, це теж... Це суто ваша проблема буде? Так. Тобто ви зараз їздите за свій кошт і воюєте за Україну за свій кошт? Можна так сказати, так. Ну, це велика повага до вас за це. Дуже велика подяка. Я сподіваюся, що після нашого ефіру щось зрушиться. Іншала. Так. Про війну вже заговорили повномасштабно. Ви пішли одразу, в перший же день, правильно? Ні. Як почалася для вас повномасштабна тоді? Ну, по-перше, я не спала в той час, коли вони почали бомбити Київ. У мене кіт на руках був, тому що я дуже... богиня таймінгу, я каструвала кота прямо 23-го ввечері, я забрала його з клініки, значить, бомбять, кот блюєт, я там майже бігаю по стелі, тому що я взагалі не розумію, що мені робити, і кот, да, він прям дуже погано себе почував в той час. І перше, так, там куча дзвінків, поїхали там туди-сюди, ми тобі надамо там роботу, дом, whatever, все, що хочеш, і це було від Молдови і до Лондону. Але я, ну як, мабуть, мені многі там говорять, що типа, от ти там предала родину, росіяні, я маю на увазі. Але я не обирала, де мені родитися. Взагалі, я не можу на це повлияти. Але я обрала Україну одного разу, і поїхати туди, це було, мабуть, якось як зрада до тої країни, яку ти сама обрала. І ось цей свідомий вибір, я не могла його зрадити. Тобто з виїздом прям взагалі це питання мною не розглядалось. А по-друге, я розуміла, що у мене на руках тільки російський паспорт. І в той момент я ще, мабуть, була такою, тобто офіційно для властей, я була нелегалка. Насправді ні, а там є деякі юридичні моменти, що я ніколи не була нелегалкою. Але от офіційно могли так. І, ну, то з моїм паспортом це краще, сам найкраще, що можна було зробити, це сидіти вдома і допомагати якось там онлайн. Майже 2 тижні. Я от дуже швидко, тому що дуже багато друзів, багато підписників. Я знаю там деяких волонтерів, військових, много кого. І це наша бульбашка дуже скоро організувалась, і тобто прям от там
приходить якийсь запрос на допомогу, а наступним постом прям от ті, хто можуть допомогти. І тобі тільки треба там свісти їх друг з другом. А до сих пір мені деякі друзі пишуть, що, блін, от якщо б не ти, там, ти дуже круто це зробила. Але 5 березня мені зателефонували мої друзі, казали, слиш, там тренінг маленький, один вечір. З'їздимо, проведемо. Так, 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 тренінг в Стокмеду для добровільців. Я така, why not? Я говорю, тільки, ребята, блокпости, російський паспорт, ні-ні-ні, прям напарся, все буде добре. А за мною приїхали, з моїм другом теж. А, і ми поїхали учити хлопців. А, після тренінгу нам казали, так, вже комендантська година, залишайтесь ночувати. А зранку мені зробили пропозицію, від якої я так і не відмовилась, і моє життя з тих пір стало більш цікавим. Це пропозиція? Залишитися з цими добровольцями. З цими добровольцями поїхати з ними? Так. Щось того, ну, по-перше, ми були в Києві, так, було, тому що тоді театр воєнних дій, він був безпосередньо в Києві, там трішки северніше Києва у нас теж були. А першого пораненого свого я забирала 25 березня, і першого, і другого. Звідки? В один день. Це в районі Київського моря, там, де йшли бої. Ми написали якось, що найжахливіше було в Бородянці. Що після Бородянки у вас розтрясили волосся. Так, у мене, да, я посивіла. А ми їздили, це було початок квітня. А коли його звільнили, ми там, мабуть, одним із перших поїхали до Бородянки, так, і це найжахливіше, що я бачила. А це діти, їх очі, які там як фотографія внутрі очей, весь цей жах, що вони бачили. І, але ти не можеш дати собі там якусь там обняти когось. За обняти я довго отримувала від командування всякі догани, тому що по мені в той час боролися медик, якому нам треба допомогти, це перш за все. І я ще не була там, не усвідомила, що я військова, що моя безпека, вона теж там щось доволі таки значима штука. І ось там якась бабуся мене позвала до хати, тому що там її подружка, вона не дуже ходяча, а треба було дати їй ліки, але не йти з ній. Але я пішла, і потім, да, ця бабуся мене обнімала, і потім я отримувала там кучу доган, тому що там, ти що? Ну, звісно, ж там, да, типу. Могло бути заміноване щось. Ну, тому що, да, ти все ж таки чоловік з оружием, зі зброєю, ти не маєш можливості щось таке робити, що ставить тебе в небезпечну якусь ситуацію. Ну, дійсно, це центральна вулиця, мабуть, Бородянки. Я був там вже після визволення, через якийсь час, і там був жах досі. 3 чи 4 ми їздили в Бородянка, ось ці всі маленькі села, що там були по дорозі, і це прям, ну, жахливо. Ми привозили їжу, ми привозили дуже багато ліків, я відповідала за ліки, тому що я була єдиним медиком частини, я була начмедом, не маючи медицинської освіти. Але в той час це було ок, тому що більш нікого не було. А як от працювати? Ну, один на батальйон лікар? Ну, в той час батальйон війни був 150 десь чоловік. Але все одно один лікар на стільки людей. Ну, 20 часов чи ти ви працюєш, цивільним допомагаєте? 20 часов ти працюєш, 4 часи ти там якось трішки спиш. Важко. І плюс заняття стакмеду, плюс перші поранені, і ніхто не відміняв там якусь нежить, кашель і так далі. Це важко. І нічого не було. Тобто ми не отримували ніяк, нічого. Це тільки волонтери, і це тільки те, що ти сама змогла знайти. Весь стакмед, всі ліка, всі ліки, ну, взагалі все. Навіть форму нормально не було ніколи. Ми як такі трішки бомжі виглядали в той час.
Ну, але далі все стало вже нормально. Так, ну, налагодилося постачання, більш, вже є. Да. Потім весь мій підрозділ долучився до лав ЗСУ, а крім мене, ну, не тільки крім мене, там є багатьох не оформляли прям сразу, як це хотілося. Але ж пізніше вас оформили, ви присягу давали, правильно? А присягу я давала, тому що в той час ми ще були добровольцями. Але прям от військовий квиток ні, я не отримала, я воюю за свій кошт. Далі ви поїхали, це був схід. Ми деякий час ми були на полігоні, а потім схід. Що на сході? Як ви і зараз туди поїдете скоро, правильно я розумію? Не будемо говорити, куди іменно, тому що плани. Тоді про те, що було. Ви приїхали на схід. Що було там зі спливом часу, ми можемо щось розповідати. Не все, але ну, щось те, що можна, звісно. Це була дуже цікава робота. Вона важка, вона страшна, але дуже цікава, тому що ти безпосередньо займаєшся евакуацією важких, евакуацією поранених. А ти їздиш от прям безпосередньо там точки евакуації, вони вони пристрілюються. Да, взагалі, і там, де у нас от, ми самі наші медчастини була розлаштована, воно теж все пристрілюється. Але це прям це дуже круто, коли ти. Це адреналін, ви про це кажете? Це адреналін. Круто, коли обстрілюють, це... Ні. А для мене це мені прям дуже, дуже цікаво, як все це працює, тому що. Ось ти, наприклад, приїжджаєш на точку евакуації, там ніч темрява, страшно, страшно дуже. Але як тільки тобі привозять пораненого, ти забуваєш про все. Ти просто працюєш, у тебе там ніякої крапельки страху не залишається. А поки ти чекаєш, так, ти такий. Але ну, ти не можеш кудись побігти, ти не можеш там завіжати, заплакати. Ну, ти всього цього не можеш. Ну, ви ж можете в будь-який момент просто звільнитися, враховуючи те, що у вас немає військового квитка, правильно? Ну, ви як доброволець. Ні. Ніколи не думали про це? Ні. Поки війна триває, ні. Немає ніякої втоми від цього всього стресу постійного? У мене більше втома в Києві, коли ось від цей травень, весь травень я провела в Києві. І 1 червня, ось, коли там були трагічні наслідки обстрілу, це прилетіло, мабуть, там 200 метрів від мого дому. Але ввечері ми зв'язалися з друзями, і у нас була благодійна вечірка зі збором на коптери, там, на щось ще. Я така, окей, вночі мене не вбили, але підемо, треба щось робити. Тобто там, на передовій, спокійніше вам, так? Там спокійніше, і там ти... У тебе є можливість щось контролювати. Ти є чек за зброєю, ти працюєш, ти багато працюєш. І врятоване життя, воно варте всіх твоїх якихось там жахів. Тому що я можу казати, що от одного хлопця я повернулася з того світу. Ну, там не тільки я працювала в той час, але я була одною з тих, хто повернув йому життя. Тому що ми його довезли до стабпункту, він був дуже важкий. І він прям ушов від нас в той час, але вже на стабіку, де були лікарі, і ми зробили все, щоб його повернути. І зараз він дуже добре почувається, дружився. Клас. Не тільки врятували життя, а ще й дали життя новій родині. Так. І ось це відчуття, що ти робиш щось не просто там, ти щось робиш, а ти бачиш, що ти робиш. І це дає тобі можливість працювати дуже багато і не втомлюватись. І ти розумієш, навіщо ти це робиш. Ви на передовій. Там дуже часто трапляються полонені росіяни. Траплялись. Да? І траплялись вам. І медики, в принципі ж, мають допомагати всім. Ну, вони дають клятву, що вони будь-якій людині допомагають. Це, мабуть, лікарі. Я нікому нічого не давала. Ага. Ні Гіппократу, ні комусь ще. Ну, моя принципова позиція тривалий час була, що без прямого наказу командиру я не буду нічого робити з росіянами.
Ну, по-перше, там були, мабуть, більшість тих, кого ми полонили, вони були не росіяни, вони були ДНРовці. ЛНРовці, ДНРовці, там вот это все недореспубліки. Ну, по-перше, не було такого випадку, що прямо ось комусь там щось надо, треба було допомогти, і я була одна. Ні, такого не було. Треба було б допомогти нашим їх допитувати. Там, принеси скотч, там, що. От ось таке було, і я з радістю там принесла скотч армований, тому що там, чи рукавички. Все це я робила. А не було такого випадку, щоб комусь там з росіян треба було спасти життя. Але я розумію, я це дуже добре розумію, що плен полонені росіяни – це обмінний фонд. І, мабуть, якщо він залишиться живим, він, ми з його допомогою зможемо повернути когось з українців. І це дуже важливо. І я розумію, що там якась моральна дилема, але вона, мабуть, треба його вирішувати на кошлат того, чи більше користі нам принесе він задохлий, чи він врятований. Та я зрозумів, це якась лють, да, вас досі, вона не відпускає вас? Як кажуть многі мої друзі, українці, що ти ненавидиш росіян більше, ніж ми. Ну, так. Це дійсно здається, що це так і є. Не тому, що я прям так люблю ненавидіти їх, а тому, що мене дуже бісить, як це сталося, як ось там більшість їх потеряла всю чоловічність, всю людяність, все розуміння, що так не можна. А коли вони на чорне почали говорити, що це біле, а коли вони стали такими. А що має статися, щоб вони змінилися? Чи це вже без шансів? Знаєте, іноді, коли я теж дивлюся не тільки відео пропагандистів там з «Росії-1» і так далі, з телебачення, а просто ці відео, як вони називаються, отряди Путіна, да, оці бабусі, здавалося, ну ти там бабуся, то в тебе є онуки, діти, ти виходиш, ти крейзі речі вони просто роблять. Ну, що має статися, щоб в них, ну, хоч якось там щось в голові щось змінилося? Щоб голова змінилася, треба, щоб війна, велика війна була на їх території. Буде це громадянська війна, буде це там НАТО, китайці, мені байдуже, але це треба, щоб вони все це відчули на собі. І не в якомусь там Шебекіна, Шемякіна, кінцесловний Воронеж. Ні, це треба, щоб вся страна була погружена в цю війну. Тоді, мабуть, щось зміниться. Ну, це тільки громадянське, тому що ми розуміємо, що такий великий об'єм території, звісно. Ну, хоча мабуть, там Китай. З тієї сторони Китай, так, і є в нас. Тримаємо пальчики, мабуть, Китай допоможе. Ви на це сподіваєтесь, да? Чи можливо? Я розумію, що нічого не зміниться, якщо цього не буде. Тому що вони не прибиваємо. І ось отряди Путіна, окей, ні, ну я розумію, це якісь бабки, які там з глузду з'їхали, мабуть, там трішки більш ніж повністю. Але ну я пам'ятаю дуже добре, як мої колеги, мої там, ну не казати, що прям близькі друзі, тому що друзі у мене завжди були там на стороні добра, скажімо так. А вони мені прям от говорили та й про фашистів, і то, що тобі там морду наб'ють в Києві там навіть меню в закладах, воно завжди було російською, якщо це не позата хат. До 13-го року більшість людей в Києві говорила російською мовою, переважна більшість. І ось такий приклад прям дуже тупого патріотизму в крапках. Коли я там співпрацювала з одною сетью «Вінотек», і блогінгом для них займалась, і дегустації вела. Тобто, ну, реально. Тому розкажу, тому що ви працювали сомельє до того, як стати повноцінно медиком на фронті. Ви були сомельє, дайвером працювали. Тобто була повноцінна таке нормальне дуже життя. Дуже цікаве життя, так. Так, яким ви пожертвували заради того, щоб допомагати Україні. Якщо б не було прямо от великої війни, я, мабуть, я ж працювала там останні роки в Києві якраз сомельє. Тобто я тут, ну, нічого ж не працює, в будь-якому випадку.
Ну таке. Так, ви не закінчили, так, працювали самі в компанії? Так, і це сеть Вінотек, і я там, ну, частково там блогінгом займалася, але не то, що прям повноцінно там все соцсети вела. І в якийсь момент якась там жінка нашого директора, вона постить Обама з чайником на голові, типу до Майдані вся, і що там вход во всі наші вінотеки, значить, Обамі запрещен. А у мене там вихідний був, я кудись збиралася, і я просто там гортаю стрічку, і тут така what the fuck? Тому що, ну, не треба думати, що там от прям от самі відбиті вірять в пропаганду. Вона якимось чином таким дивним працює, що навіть людина, яка там подорожувала до Європи, бачила світ, знає, що все не так, що там ніхто там зоуберделі там. Да. Зооборделі. Тобто в Росії думають, що в Європі є зооборделі? Навіть ті, хто знає, що їх там нема, але вони підтримують цю. Ну, а так, да, взагалі вони зооборделі, що дітей продають. Ну, я це дуже довго я можу розповідати, що весь цей жах, що там, во що там вірять. А в Росії ж нічого такого немає. Ні, просто, ні, да. це ідеальна страна. І особливо, що я розумію, це громадянська більша війна може початися, коли ось ці всі вагнерівці, колишні зеки, почнуть повертатися додому. І вони вже почали повертатися, і вони вже почали творити такий жах. Але цей жах, він якийсь дуже локальний, дуже не все це бачать. А ось я розумію, що коли прям вся страна перетворюється на там фільм «Груз 200» Балабанова, ось туди вони, мабуть, щось зрозуміють. Ну, це добре. Ми дуже сподіваємося на вагнерівців в боротьбі з Росією і на Легіон Росії, на інші формування, які там будуть наводити лад, а ми будемо за цим спостерігати. Ну, вагнерівці трішки з іншої сторони, Легіон Свободної Росії з нашої сторони. Ну, я маю на увазі, що потім вагнерівці, як ви кажете, там будуть наводити лад в Росії. Так. Про це нехай це роблять, головне, щоб не на нашій території. Там хоч що. Просто є такі домисли, що все закінчиться, як тільки помре Путін. Тому дуже багато людей чекають саме на це. Але судячи з усього, що ви розповідаєте, це взагалі нічого не змінить. Ні, ну, мабуть, хтось перевзується прям от зразу, як він помре. І скажуть, ні-ні-ні, мені такі, це він все. От. Ну, знайти когось одного і зробити його винним у всьому, це ж набагато простіше, ніж там іскати в собі щось, якусь вину, якусь провину. І це, по-перше, ну, ми не любимо, людина так устроєна, що ми не любимо много думати, ми не любимо копатися в собі, ми дуже не любимо бути неправими. І якщо то це осознання, що ти був неправ, ні, ми будь-яким способом ми будемо цю вину отрицати і, ну, не давати, щоб вона на нас наліпла. Це треба бути дуже розумною людиною, щоб зрозуміти, що я був неправ, і попросити вибачення. І, ну, це не про них, це не про більшість, скажімо так. Хто відчуває вину зараз вже, вони там не живуть. Угу. Це неможливо жити за всім цим. Ну, і ви прекрасний приклад того, що людина, коли відчула якусь свою провину за свою власну країну, вона вирішила щось змінити. Цим самим допомогти комусь іншим, тому що у мене були у мене був дуже прикрий стан мій особистий, коли це був початок квітня минулого року. І я приїхала додому, там звільнення прям на півдня, там навіть без ночівки, без нічого. І приїхала додому, набрала ванну води і лягла там, гортаю стрічку з Фейсбуку, і якраз звільнили Бородянку і Бучу, і я це все читаю. І в якийсь момент у мене просто відчуття, що от якщо щось зміниться в цілому світі, якщо я помру прямо зараз, я це зроблю, не задумуваюсь ні на секунду. Але я розумію, що я більш
полезного сделаю тим, що я залишусь жива. І тому що ну, у мене цей весь жах, он ніяк в моєму мозку не міг прям вот сусідствувати з тим, що я теж із їх племені, як якимось чином, як це. Що вони за істоти такі, чому вони це роблять. А потім вже, коли ми туди поїхали, ну, там нема часу на рефлексію, там нема часу на якісь там думки, ти просто працюєш. Угу. І давайте закінчимо на веселій все ж таки ноті. Історія про те, що не тільки люди переходять на сторону України, а ви публікували про песика історію, який був російською собакою, вивчив команди української, тепер вівчарка така велика. У вас на Фейсбуці є пост? Так, да, забрали там у когось, типу, то ли кадировців, то ли когось, забрали вівчарку, так. А насправді кішки і собаки – це те, що тримають в нас не тільки людяність, це прояви любові, які ми даруємо їм. А це дуже важливо на всіх українських позиціях. Ну, я багато бачила. І ми всі рятуємо кошаків, ми всі рятуємо навіть там їжів, хтось там якусь мишу заводить. Але миші насправді це не дуже добре в окопах. Але ти тримаєш кошака, і він рятує тебе від мишей. Ми дуже любимо животних, дуже, дуже пілкуємось про них. Останній раз, коли я поверталася з Донбасу, я привезла з собою 8 котів. Ого. Але всі вони щасливі в нових родинах. Всі вони знайшли нові домівки. Так, це було 6 маленьких кошенят, 2 зросли кішки. Це про людяність наших воїнів. А не можна, тому що ти нищиш врага кожного дня, але в тобі все одно ж є ось це, от тобі треба когось любити, а там не так багато. Кого? І так, врятоване життя, навіть якщо це там маленька кошеня чи собака, це тримає тобі якийсь баланс вот этого вот добра со злом, і ти можеш проявити свою людяність таким чином. Ну і тваринки теж, вони ж тягнуться лише до добрих, хороших людей. Ось так. Приклад цієї собаки, яка була врятована у кадирівців, вона зараз воює за Україну і вже розуміє українську мову, українські команди. Це, ну, такий приклад. Просто іноді, коли люди мені кажуть, що російськомовні, що вони не можуть зрозуміти українську мову, ну, вибачте, собаки вже розуміють. Тому що, ну, деякий час, да, я вивчала там багато мов, англійська, французька, італійська. А знаючи французьку, ти розумієш італійську там на 80%. Тобто, ну, знаючи російську, чомусь у когось, мабуть, це лінь, мабуть, це, я не знаю, там якась от зашореність, що не розумію. Ну, це як там приїхати до якоїсь Словаччини, ну, теж ти розумієш там більш половини. А чому от вони так... Ну, я не знаю. Для мене це такий... Я не буду казати, що дуже легко, і зараз я розмовляю там не вдосконало. Але ви на шляху, нічого страшного. Можна, не треба боятися говорити недосконало українською мовою. Головне, так, що ти це вже робиш. Так, я як з англійської, коли я була дитиною, мені всі говорять, ось, ти там робиш помилки, я така... І що? Вони ж розуміють мене. Все. Тобто я ніколи не боялася спілкуватися з деякими там іноземцями англомовними і робити якісь помилки. А в українській, але тут в коментарях я не читаюсь потім, що вона розмовляє як білоруська, там вона не здасть іспит на громадянство. Все це буде в коментарях, от, повірте мені. Я вам дуже бажаю, щоб ви здали іспит. Я впевнений, що ви це зробите. І ми наступного разу зустрінемося, коли будете ви відкорковувати шампанське. Домовились. З приводу того, що стали громадяни України. Да. Так. Дякую. Я вам цього бажаю, тому що ви цього заслуговуєте. Людина, яка воює за Україну, яка ризикує своїм життям, знаходячись на фронті, вона має мати громадянство. Сподіваюсь на це. Дякую. Дякую вам, що ви прийшли, і бережіть себе. Обов'язково. Програма «Обличчя» була в ефірі. Марафон триває. Героїня випуску сьогодні – Анастасія Леонова, парамедик.